1 та 2 жовтня до обласної ради надійшов лист із закликом зібрати позачергову сесію депутатів обласної ради, каже керуюча справами виконавчого апарату Хмельницької обласної ради Валентина Поліщук. Перше звернення – це було звернення низки громадських організацій Хмельниччини. І друге звернення – це звернення фракції політичної партії ВО «Свобода» в обласній раді. Питання щодо проведення позачергової сесії, там низка питань, які зараз обговорюються в суспільстві, які актуальні. Та інформація, яка в нас є на сьогодні, ми бачимо, що це капітулянська формула, яка ставить під загрозу існування держави України. До нас, як до політичної партії Всеукраїнської об'єднання «Свобода», почали звертатися громадяни, громадські організації з тим, щоб Хмельницька обласна рада дала належну оцінку подіям, які відбуваються в Мінську і які прийняла рада, влада в місті Києві. Я переконана, що сьогодні органи влади мають почути народ України. Сьогодні не можна робити помилок. Сьогодні кожен крок має бути виважений. Ні кроку назад, ні жодного метру з даної території. Не може бути ніякого голосування на цій території, яка зараз не є контрольована. І, повторюся, з ворогом не домовляються. Ворога знищують. Депутати обласної ради, принаймні керівники фракції, одностайні в тому, що це є здача національних інтересів, це є легітимізація певна тих процесів, які відбувалися на сході у нашої держави. Тому, відповідно, буде напрацьоване спільне рішення і позачергова сесія, яка відбудеться наступний понеділок або вівторок, проголосує як звернення до президента України. На позачерговій сесії будуть складати лист звернення до президента України, каже Олександр Драган. Звернення наше буде складатися з того, щоб було всестороннє обговорення з народом України, з громадськістю того, що буде прийматися в Верховній Раді. Це перше. І по-друге, якщо там будуть в цьому законопроекті будуть речі, які є неприпустимі для людей, наприклад, які воювали, брали участь у війні, речі, які є неприпустимі для сиріт чи родичів людей, які загинули на цій війні, для всіх свідомих громадян України, для всіх свідомих українців, то я думаю, що треба, ну, наша оцінка буде крайньо негативна і різка по відношенню до таких речей. Валентина Поліщук каже, депутатська фракція Аграрної партії України повідомила, що вони в столиці, тому були відсутні на нараді. Наразі всі підтримали, хто був, а це було представники від 6 фракцій, підтримали проведення саме позачергової сесії. А ось що додати, для того, щоб правильно визначити той день, коли Рада збереться, це 83 депутати, ми будемо попередньо визначатися з явкою. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.